Найбільш вразили журналістів на зустрічі відвертості батьків онкохворих дітей. Вони розповідають, окрім дороговартісного лікування, емоційного навантаження, сім'ї стикаються із ще важчими наслідками – суміжні хвороби, що виявляють їх дітей після проходження хіміотерапії. Усі органи вражені, в Україні немає програм із реабілітації. У доньки Оксани процес лікування вже на завершальній стадії. Усього витратили більше чверті мільйона гривень. Ці гроші давно перестали рахувати, дякувати Богу, допомагали небайдужі. Тепер біда інша. У малечі виявили гепатит G. На сьогодні ми завершуємо лікування. Надіюсь, що декілька місяців і ми завершимо це лікування. Але залишається проблема в нас з гепатитом. Його поставили і знайшли нам десь через місяць після поступлення. Тобто за місяць нам влили багато донорської крові, тромбоконцентрату, всіх компонентів крові. Ці діти, що лікуються вдома, мають інші проблеми. Щомісячне обстеження крові їх змушують робити в поліклініці. Нашим дітям заборонили в відділенні здавати кров. Нас якби відсилали в поліклініку. Ви самі розумієте, що наші діти, вони не захищені імунітетом. В поліклініці які діти? Хворі, нездорові. Як нашу дитину можна відправити в поліклініку здавати кров? Стояти в черзі поряд, які є хворі діти. Коли ми раз в 3 місяці проходимо обстеження, наші діти мають стояти в чергах під кожним кабінетом. Нас без черги ніхто не пускає. До серпня 2011-го в Україні не були проведені тендери із закупівлі необхідних препаратів. Вони поступили лише у вересні, та й то вистачило їх ненадовго. Увесь курс лікування фактично лежить на плечах батьків. Окрім того, деяких медикаментів немає в Україні. Батьки відверто зізнаються, аби урятувати життя своєї малечі, порушують закон. Я візьму на себе таку, не знаю, місію, відповідальність сказати про те, що відбувається зараз в лікарні. На даний момент лікарні немає, в нашому відділенні практично нічого. Тобто медикаменти є, які закупляються за рахунок коштів благодійників. Є частина ліків, яких немає навіть в Україні. Тобто вони є записані в протоколах, міжнародних протоколах по лікуванню дітей. Вони прописані, затверджені, але їх в Україні немає. Їх привозять контрабандою в сумках. Це ліки для дітей, які лікуються від лейкозу. У нас зараз 13 таких дітей, яким вони потрібні щодня. Часто у відділенні, за словами громадських спостерігачів, немає навіть елементарних розхідних матеріалів. Потреби пацієнтів держава у 2011-му покрила лише на 25%. Склалася ганебна для України ситуація, коли з однієї сторони держава витрачає мільярди на будівництво стадіонів, вертольотних майданчиків, виплату премій чиновникам, а з іншої сторони не здатна забезпечити відділення онкогематології не те, що дорогими і потрібними ліками, а навіть шприцами і глюкозою. Така ситуація спостерігається по усій Україні, тому батьки і волонтери через засоби масової інформації звертаються до чиновників звернути увагу на проблему. Без державного забезпечення вона не вирішиться. Людмила Савонькіна, Леонід Сипатий, випуск новин.